Бак від трактора Deutz. Зняли його. Тут було дуже багато клею, я це не зазняв, але можу вам показати ось такий отвір. І зараз будемо його повністю заварювати, тут підсилювати, для того, щоб він став нормально на це кріплення і не ламався. У них тут болячка. Ззаду теж іноді трапляється, але набагато рідше. Тому що до праці і вже там побачите, як буде виглядати після ремонту. Так, пару годин часу і дивимося, що маємо. Маємо повністю відновлене посадочне місце. Кріплення, тут це підсилене, тут такий брикет пластику, стінка отака от вийшла. Тепер воно вже нікуди не дінеться, хіба його так перетягнуть, що воно лопне десь в іншому місці. Ну все, тому звертайтеся, якщо треба щось зробити з баком, підсилити, відремонтувати, змінити, відрізати частину, приварити іншу. Це все до Вікторія Пластик.